Вітаю, друзі. Я розумію, що ви очікуєте на продовження після попереднього відео. Це очевидно з огляду на реакції в коментарях. Тому хотів би розібратися з тим, про що ж конкретно говорять наші реакції після цього, як ви кажете, провокаційного відео, за яке мені заплатили. Так, це правда, що в наших серцях сьогодні неспокійно. Тема війни болюча, і вона торкнулася кожного. Але наші реакції, друзі, вони говорять насамперед про наповнення серця. І виявляється, що воно у нас різне, це наповнення. Кардинально протилежне. Зовсім різні погляди і тлумачення одних і тих самих обставин. Одні в коментарях пишуть, наприклад: «Дякую за істину, пасторе. Ганьба релігійним християнам, бо те, що написала жінка, віруюча в лапках, в коментарях, є релігійна жінка без Божого духу». Інші пишуть абсолютно протилежне. «Не оправдуйте убійства, даже во ім'я защити. Христос этому не учил». Виходить, що у нас досі немає єдності в цих питаннях, навіть після року війни, а це серйозна проблема. Практично після кожного відео мене називають єретиком і лжепророком. Хотів особисто подякувати Вікторію, це про неї були ці відео. Після останнього вона написала мені: «Думаю, ви отримали багато стріл у свій бік, коли підняли тему «Не вбий». Отримав достатньо. Чи варто зникнути після цього з Ютубу? Не думаю. Чи варто припинити говорити на цю тему? Очевидно, що ні, тому що тема не закрита, ми тільки розворушили те, що болить. Я хотів би сьогодні разом з вами спробувати поміркувати просто логічно над усім тим, що люди вивернули із своїх сердець. Насамперед, хотів би звернутися до тих, хто вважає мене єретиком. Навіщо ж тоді ви дивитеся мої відео? В Біблії дуже зрозуміло написано: людини, єретика, по першим та другим наставленні відрікайся, знавши, що зіпсувся такий та грішить, і він сам себе засудив. Перше, що ви мали б зробити, це припинити дивитися мої відео і більше не заходити на наш канал. Тому що написано: єретика, відрікайся, а ви дивитеся. То ви теж грішите. Навіщо ви це робите? Для того, щоб розібратися, чи я кажу єресь, можливо, варто запитати про це у тих пастирів, які керують євангельськими об'єднаннями в Україні, пастирів ваших церков. Що вони вам про це скажуть? Чи вам це не цікаво? Чи всі вони, ці пастири, які не погоджуються з вашою думкою, теж єретики? Що скажуть про це тисячі наших братів, які опинилися сьогодні на війні? Не тому, що вони хотіли туди йти, ні. Але вони сьогодні там. Це просто реальність, це факт. Поговоріть з тими кількома сотнями євангельських пастирів і деяконів, які взяли зброю і сьогодні на війні. Поговоріть з капеланами. Що вони скажуть вам про те, що кажу я? Якщо вони всі скажуть, що я несу єресь, то я дійсно припиню випускати ці відео. А якщо вони скажуть те саме, що і я, можливо, щось не те із вашим баченням. Щоб розібратися, що відбувається, можливо, варто почитати історію про інші війни. Ну, наприклад, про корейську. Там сьогодні, до речі, 30% євангельських віруючих. Почитайте про громадянську війну в Сполучених Штатах, про Першу світову війну, тому що скрізь там були присутні віруючі. Чому в основу ми завжди беремо досвід виключно Радянського Союзу? Чому? Ми ж не одні на білому світі. Скрізь є віруючі, були раніше. Гаразд. Уявімо, що ви все розумієте правильно. Ми єретики, а всі ті брати, які опинилися на війні, вбивці. Що ви порадите робити з ними, коли вони повернуться з фронту? Це моє наступне питання. Виходить, що їх потрібно буде всіх відлучити від церкви, згідно вашої уяви.
чи змушувати покаятися в тому, що були на війні? Що ви порадили в такому випадку? Мені просто цікаво, що б ви сказали? Якщо всі військові вбивці, а вбивці царства Божого не успадкують, значить тоді нам не можна ходити на їхні похорони. Не можна дозволяти заносити в наші храми, як це роблять московські попи. Так виходить по-вашому? Чи коли все ж таки ми прийдемо на похорон, то насамперед маємо шепнути на вухо вдові: я, звичайно, тобі співчуваю, але ти розумієш, що він тепер в пеклі. Бо кожен, хто взяв меча, від меча і загине. Виходить, логічно, так має бути. А як же тоді співставити все це із заповіддю «плачте з отими, хто плаче»? Виходить, що тоді наші сльози будуть крокодилячими, нещирими. І в контексті цього виходить, що нам не потрібно молитися за військових, не можна їм допомагати, не можна платити податки, не можна відвідувати поранених, бо вони всі вбивці. А як же все це тоді співставити з заповіддю: «Отже, перш над усе, я благаю чинити молитви, благання, прохання, подяки за всіх людей, за царів та за всіх, хто при владі, щоб могли ми проводити тихе і мирне життя в усякій побожності та чистоті, бо це добре і приємне Спасителеві нашому Богу». Прохання до Бога про мирне та тихе життя – це теж виходить гріх. Бо сьогодні, щоб ми мали таке тихе життя, хтось має покласти свою голову на передовій. А інакше як молитва про тихе і мирне життя сьогодні може бути пов'язана з молитвою за царів і усіх, хто при владі? Просто поміркуйте, чи я знову вириваю місця з контексту. Це вже новий, а не старий заповідь, до речі. Наступне моє питання до всіх тих, хто спіною біля роту закликає любити ворогів. Дайте мені відповідь на таке питання. Вчення Святого Письма, воно сконцентроване на любові до ворогів чи на любові до Бога і до ближнього? Як ви вважаєте? Як звучить перша заповідь? Люби Господа Бога свого всім серцем своїм і всією душею своєю і всією силою своєю і всім своїм розумом і свого ближнього як самого себе, чи люби свого ворога як самого себе? Як там написано? Яка любов має бути в пріоритеті? З того, що люди пишуть в коментарях, складається таке враження, що пріоритетним стає ворог, а не ближній. Які б злочини не чинили люди, виходить, по-вашому ж їх завжди потрібно благословляти. Бо так написано. Любіть ворогів своїх. Благословляйте тих, хто вас проклинає. Виходить, по-вашому, що всі ті звірства, які чинять росіяни, теж потрібно благословляти. Чи як? А як тоді це узгодити із заповіддю, коли ж хто про своїх, особливо ж про домашніх, не дбає, той вирікся віри, і він гірший від невірного? Хто тут в пріоритеті, свої чи вороги? Але Біблія насправді осуджує всіх, хто чинять звірства, подібні до тих, що роблять росіяни. Біблія говорить, що Бог буде за це судити. То як ми можемо це благословляти? Багато хто пише, що Христос і його апостоли ніколи не закликали до повстання супроти римської влади, тому що нам все потрібно приймати з покорою, не супротивлятися ніякому злу. Зачекайте хвилинку. Апостоли не закликали також і до скасування рабства. Навпаки, Павло закликає рабів слухатися своїх панів. Дозвольте вас при цьому запитати. Якщо б ви раптом дізналися, що в мене вдома утримуються раби, куплені за гроші, і я користуюся їхньою безкоштовною працею, скажіть, ви продовжили б спілкуватися зі мною, як і раніше? Хіба я не загримів би надовічне за торгівлю людьми? Але ж в чому тоді проблема? Я ж нічого з Біблії не порушив. Чому у нас сьогодні немає рабства? Тому що, незважаючи на те, що в тих умовах, коли писалася Біблія, апостоли визнавали факт рабства, але насправді не схвалювали його.
Послухайте, що пише апостол Павло. Чи покликаний був ти рабом? Не турбуйся про те. Але коли можеш стати вільним, то використай краще це. Що вважає за краще Павло, свободу чи рабство? Якщо сьогодні український народ в своїй переважній більшості не хоче в московське рабство, хіба це бажання бути вільними суперечить Біблії? Я розумію, що моя риторика по відношенню до руського міра багатьох дивує. Деякі кажуть, що мене не впізнають. Мовляв, не личить пастору розмовляти таким тоном. Не по любові поступаєш, брате. Своїми виступами ти сієш ненависть до російського світу. Визнаю, що багатьох я насправді розчарував. Тому навіть не намагаюся виправдовуватися. Але знаєте, коли я читаю ці звинувачення про ненависть до росіян і мою неєвангельську нібито риторику, мені чомусь на згадку спливає історія з ослицею Валаама. Пригадуєте цю історію? Коли господар її жорстоко побив, вона раптом заговорила людським голосом. І в розмові з Валаамом вона сказала йому таке: «Чи ж я не ослиця твоя, що ти їздив на мені, скільки живеш, аж до цього дня? Чи ж справді звикла я робити тобі так?» І він відказав «ні». Справді, те, що ослиця заговорила людським голосом, було чимось надзвичайним, не схожим на ослицю. А тепер повернемося до моєї жорсткої риторики по відношенню до росіян. Друзі, ви можете прослухати майже всі мої проповіді до початку війни. Вони всі знаходяться в інтернеті. Всі за останніх 20 років. Послухайте їх хоча б вибірково і скажіть, чи мав я звичку так говорити? Чи казав я колись щось погане про росіян, незважаючи на те, скільки біди накоїв цей підступний народ за всю свою історію? Навіть після 14-го року, коли вони віджали український Крим і Донбас, чи казав я щось погане про них? Але якщо сьогодні моя риторика змінилася, то це означає, що дійсно сталося щось дуже серйозне. Нас не просто жорстоко побили, як ослицю. Нас продовжують вбивати всіх підряд. Путін сьогодні вирішує українське питання на очах у всього світу, рівняючи наші міста з землею і вбиваючи всіх підряд, подібно до того, як колись Гітлер вирішував єврейське питання. Тому тепер в мене питання до тих благочестивих коментаторів, які сидять десь в Парижі, в Лондоні або в Сан-Франциско, або десь за сотні кілометрів від лінії фронту в Україні. Дозвольте вас запитати. На ваших очах гвалтували доньку? На ваших очах розривало ракетою всю сім'ю на шматки? Ви повертались особисто до будинку, де жили раніше, зостаючи там тільки вирву? Ви були присутні на похороні своїх друзів, яких привезли без частин тіла? Ви переживали щось подібне на власному досвіді? Якщо дійсно так було, тоді розкажіть в коментарях під цим відео, які у вас були почуття при цьому. Що ви думали про тих, хто все це накоїв? Як саме виглядали ваші слова благословення для тих, хто вбивав? Не теоретично десь за кафедрою в Сакраменто, а практично. Я не знаю, про що ви думаєте, дивлячись на масові поховання, які знаходять на деокупованих територіях. Я не знаю, що відбувається в вашому серці, коли ви дивитеся на понівечені тіла з відрізаними вухами, на те, як відрубують голову українському солдатові, розстрілюють беззбройного. Тільки за слова «Слава Україні!». Я не знаю, що відбувається в вашому серці, але я хотів би, щоб ви знали, що теорія – це одне, практика – це зовсім інше. До війни у нас було дуже багато теорії. Саме тому всі ми були пацифістами, не знаючи насправді, що це таке. Але тепер ми стикнулися з практикою, а вона інша. Так ми припускаємося помилок, коли теорію потрібно показати на практиці. Я це визнаю. Але сьогодні у нас, на жаль,
кривава практика. Ми не всі справляємося на 100%. Тому, коли ви тільки чули про те, що тут робиться, а не бачили на власні очі, ваші висновки теоретичні. Практично ми бачимо, що росіяни – це демони у плоті, а російське суспільство у своїй більшості, яке підтримує все це злочинці, терористична держава. І неважливо при цьому, хто ви, віруючий або невіруючий, якщо у вас залишилося хоча б щось людське, ви погодитеся, що те, що вони чинять, це звірства, які нічого спільного не мають з заповіддю любити ворогів і їх благословляти. Тому якщо ви не переживали подібного, то, мабуть, варто помовчати. Я знаю Біблію не гірше за вас, але я живу серед свого народу, які нині знищують звірячими методами і знищують саме росіяни. І тому я хотів би запитати тих богословів, які засуджують мене за не зовсім євангельську риторику. Скажіть, будь ласка, чи змінювалася риторика Христа в залежності від обставин? Виявляється, що так. Вона змінювалася. Вона не була гріховною, але вона була іншою. Чи бувало таке, що Христос теж рівняв усіх беззаконників під одну гребінку, як ви кажете, це роблю я? І при цьому він не порушував заповідь любити ворогів. Як ви вважаєте, коли Господь звернувся до фарисеїв зі словами «Горе вам, книжники та фарисеї, лицеміри, що подібні до гробів побілених, які гарними зверху здаються, а всередині повні трупних кісток та всілякої нечистоти», то це був дуже смиренний тон чи ні? Просто подумайте. Саме ось ці слова «гроби побілені», в них було дуже багато любові, правда ж? І коли він казав «горе вам, фарисеї», то він рівняв при цьому всіх фарисеїв під одну гребінку, чи робив винятки. До речі, фарисей Никодим, він теж за це міг би образитися на Христа, адже він не був лицеміром, він був іншим. Ісусе, навіщо ти так жорстоко всіх рівняєш під одну мірку? Але Христос чомусь узагальнив всіх фарисеїв. До речі, на ці слова Ісуса люди дійсно образилися. Озвався ж один із законників і каже йому: «Учителю, кажучи це, ти і нас ображаєш». А він відказав: «Горе й вам, законникам, бо ви на людей тягарі накладаєте, які важко носити, а самі одним пальцем своїм не доторкуєтесь тягарів. Горе вам, бо надгробки пророкам ви ставите. Ваші ж батьки були, їх повбивали». Чому Христос не вибачився за свої слова? Тому що коли люди творять очевидне беззаконня, а ти їм за це дорікаєш у жорсткій формі, то за це не потрібно просити пробачення. І, до речі, Христос не відокремлює добрих фарисеїв від злих. Хоча, як відомо, були і добрі фарисеї, так як і існують адекватні росіяни. Я ж цього не заперечую. Але це мізерна частка. Тому, говорячи про росіян, не можна сказати, що злочини в Україні зробила лише купка цих людей. Це не одиниці. За цим стоїть цілий народ, який підтримує беззаконня. І на чолі цієї підтримки стоять духовні керівники, пастори церкові, які благословляють Путіна на великі справи на своїх зібраннях. А про що далі можна говорити? Вони бажають, щоб Путін здійснив свою мрію. Ось як виглядає ця мрія. Якщо пастори, які стоять на чолі церков, благословляють Путіна на вбивство і всіляко виправдовують беззаконня, то що говорити
про звичайних людей. Більшість це підтримує і виправдовує. І це факт. Знаєте, що Писання говорить з цього приводу? Хто оправдує несправедливого і хто засуджує праведного. Обидва вони, Господеві, огидні. Огидні, ви чуєте? І так завжди було. Коли апостол Павло побачив відступлення в Галатії, послухайте, що він написав. «Хотів би я бути з вами сьогодні та змінити свою мову, бо не знаю, що з вами робити». Ви чуєте, що каже Павло? Його мова змінилася. Чому? Тому що у церкві відступлення. Коли мученик Стефан викривав юдеїв за те, що вони розіп'яли Христа, у нього теж була далеко не м'яка риторика. Послухайте, що він каже. «Ви твердошиї, з необрізаними серцями і вухами, ви завжди противитеся Святому Духові, як батьки ваші, так і ви. Кого з пророків не переслідували ваші батьки і повбивали тих, що наперед сповіщали про прихід праведника, якого ви тепер зрадили і вбили? Звичайно, ви теж образилися, якщо б до вас звернулися в такому тоні». Написано, слухаючи це, палали гнівом у своїх серцях і скриготали на нього зубами. Виходить, що слова Стефана сильно зачепили юдеїв. Беззаконня не можна ігнорувати, друзі, не можна це замовчувати, не можна прикривати. Написано, випробовуйте, що є приємне Богові, і не ставайте спільниками в неплідних ділах темряви, а краще їх розвінчуйте. Бо що вони потайки роблять, соромно навіть говорити. Якщо ми розуміємо, що стаємо свідками беззаконня, то Біблія не просто дозволяє, вона закликає і схвалює викриття або розвінчування беззаконня. І викривати потрібно доти, доки воно не припиниться. Все, що потрібно знати при цьому, це межі ось цього дорікання або розвінчування. Те, як ми це робимо, ось що має значення. Тому що докоряти можна по-різному. Можна спокійно, а можна з брудною лайкою. Саме від цього Біблія нас застерігає. В посланні до Ефесян написано, «Нехай жодне слово гниле не виходить із уст ваших, але тільки таке, що добре, на потрібне збудування, щоб воно подало благодать тим, хто чує. І не засмучуйте Духа Святого Божого, яким ви запечатані на день викупу. Усяке роздратування і гнів, і лютість, і крик, і лайка нехай буде взято від вас разом із усякою злобою». Оце і є ті межі, які встановив Господь, щоб ми поводилися гідно свого покликання. І це стосується не тільки дорікання, це стосується всієї нашої поведінки. І така поведінка можлива лише за умови, якщо серце людини належить Христу. Тільки в такому разі воно здатне приносити плід Духа, про який у посланні до Галатів написано «плід Духа – любов, радість, мир, довготерпіння, добрість, милосердя, віра, лагідність, здержливість. Закону нема на таких». В кожній без виключення ситуації Господь закликає нас поводитися гідно. І навіть в цій страшній війні наші брати, які знаходяться на передовій, можуть поводитися гідно свого покликання і бути благословеннями і підтримкою для тих, хто знаходиться поруч із ними, хто перебуває за мить до смерті. Я знаю багато випадків, коли наші брати, які загинули через свою смерть на війні, могли привести до спасіння багатьох людей, які були невіруючі. І цього факту ніхто не може заперечити. Саме тому я переконаний, що навіть в цих важких обставинах Бог використовує своїх послідовників для спасіння інших людей. Тому я порадив би всім нам дозволити Богові забрати з наших сердець дух осудження і гострої критики,
щоб всі ми могли зрозуміти, як ми можемо послужити ближньому і сприяти зціленню поранених сердець, замість того, щоб продовжувати осуджувати і ранити їх. І нехай у цьому допоможе нам Господь Бог.